Всім привіт! І так, давайте вже почнемо з непонятного звіздеця, який тут відбувається. Мені тяжко хоч якось це характеризувати. Зараз підійде моя сестра Віка і прокоментує дану ситуацію. Ух ти ж, йолки-палки, це що таке? Що за фігня? Та поді... А, возлі Віки теж заспаунились вони. Їх це тут полно! Таке? Та їх тут чили... Чо? Вони Віку розбомбили. Моя машина! Їх тут ще більше. Вони ще й безсмертні, я по ним теж стріляю. Ти що таке? Ну що ж, я вже, мабуть, говорив, що ми люди серйозні і в GTA ми граємо не заради розваги, а заради того, щоб в черговий раз врятувати нашу планету. І так, представляю вам пограбування «Судний день». GTA Online. Отстань. Ну що ж, командну роботу видно неозброєним оком. А це тільки початок. Далі буде веселіше. А куди ви їдете? Явно не туди десь. Вік. Що? Куди ти їдеш? А куди мені треба їхати? То вам все, не туди точно. О, ну вже є. Тепер тебе метка. О, 4000 доларів пропустити поїздку. Ага, зараз. А, то есть я 4000 зря ще потратив. Оце підстава в команді, звісно. Значить, я знайду все. В жопі. До тих пор жопа в животі, обіцяю. Окей. Інтересно, що у вас там робиться. Все, біля вас уже. Давай, заходь до нас. Угу. Ще буде щось? Ну, ні. Ну, на вулиці. Ай, зараз мільйон на вулиці буде. Артём, сідай. Всё, бежим, бежим, бежим. Не, не бежим. А, блин! Что делаете? Я не знаю, что ты делаете. Что с вертолётом было? Класс. Жалко, я тебя не записал. Я записал. Я пару сальтух срубил на него. О, военный камуфляж. Пацани, я вас не бачу. Ви замаскирувались так добре, що вас не видно. Ви де? Я думала, я одна я граю, це що таке? Пацани сказали. Дівчонки. Дві баби в тімі. Та ти що, охуєл, блядь? Тут в порту щас не буде де вилетіти, походу. О, о, о! Ямакасі. Самолет, бубух, бибих. Там будут стрелять? Конечно. Блин. По секрету тебе скажу, даже ты будешь стрелять. В смысле я? С машинки пих-пих, пах-пах. Чё себе объяснило? Буксрэнь. О, так, а я видишь, это русский самолет, видишь, там русский флаг на хвосте. А як взлетіть? На X і нампадом управляє стрілочками, так само як на пресорі приблизно. Так хочеться його сразу збити. А в мене вверх стрілочка не працює, щоб вверх підлетіти. Хто бабахнув самоліт? Я. Я случайно. А, вот, лівий контр. Він зараз вирулить. Ну ми походу тут ще зареспаунимось. Ви що, прикалуєтесь? А, понял. Що ви? От, як мені хочеться кнопку одну нажати. Я щас так нажму?
Давай потом взломаем, и можно будет тупо всем тут фейерверки устроить сразу. Ты понимаешь, у него даже полоски адидасовские на этом. Ти шо, на крышу треба приземлиться? Угу. Блин. А, все, мне... В смысле? Це я. Я тоже. Я перевернувся на ней, короче, вона загорілась. Я случайно нажал и впал. Короче. Какие вы молодцы. Тихо, меня сейчас убить, поможите. Как стрелять? Таки мышку? На правую кнопку мыши. Думал, каким-нибудь контролом можно будет стрелять. Как поменять? Колесико мышки. Вы меня убьете сейчас. Ты выпрыгнул из машины? Угу. Зловите его. Вік, ти взламаєш? Да я не можу взламати, я нажимаю на А-шку, воно не ламається. Ну, ближе подлечи, подлети. Так я возле самоліту прям. Так а що, я маю одна це все делать? Ви що, прикалуєтесь? Давай взламуй. Так на мене щас уб'ють, ви що, прикалуєтесь? Бодь, можеш сісти? Бодь, попробуй. Не ще можеш? Блін, поможіть! Іди. Блін. А глянь, там моя машина є, вона на карті відображає. Вона в небі, вроді, осталась. Так, я почти взламала. Все, бомби його. Все? Да. Ну тут ще вертольоти літають. Ну збивай їх всі, вже можеш не церемонити. Давай. Я не ще попробую. Хіба ж передок можна наклонити трохи. Давай. О, і тепер просто піднімай. Короче, а вон она. Вон сбоку, видишь? Она что, падает? Якось подняться надо еще. О! Она потихоньку приземляется, вообще прекрасно. Блин. Стой, мне твоя понадобится. Давай так рядом на капот ты типа сядешь, запрыгнешь и попробуешь. О! Тебя ты пахнуло в ней просто, да? Да. Супер. Все, Вик, мы летим уже. Тики, попробуй ты мне сейчас машину уничтожить, я вас уничтожу ракетами, блин, просто. Угу. Боже, неужели? Почти попал. Мы это сделали разом.